Сергей и Таня, пожалуйста, хотят, чтобы помолились над ребенком. Пожалуйста, выйдите сюда, и мы совершим молитву. Пусть Бог благословит всю семью. Конечно, до Христа приводили детей и приносили. Ученики возбраняли Ісусу, бо в нього багато було людей, які хотіли до нього попасти. Хочу сказати, ми навіть не представляємо, скільки людей тянулись до нього, щоб він хоч би прикоснутися до нього. І щоб він прикоснувся. А він говорить ученикам, а тут ще й дітей. Та що ти з дітьми? Каже, не возбраняйте, ібо такових є Царство Небесне. И говорит, если не умолитесь, как дети, не войдете в него. Через что мы всегда должны наблюдать, чем мы умоляемся, чем мы превозносим. Через что, как важно, никого не судите, не осуждайте, не уничижайте в своем сердце. Никто же не видит, как я кого осуждаю или что. И унижаю. А Бог то видит. И мы должны это видеть, что Бог видит. И через хай Бог хранит. Сегодня ты стоишь, слава Богу, а завтра Бог попустит. Через то никогда не старайтесь, чтобы Бог попускал в нас неприятность. Пусть Бог благословит. О, и мы сейчас совершим молитву. Ну, наставление, Сережа читает Библию. А жену он наставляет, я думаю. А жена слухается мужа, правда? Каже, казав, як скаже жена, так і буде. Друзі, ну такі українці, що ви хочете. Це не то, що, це везде. Ну, ми, а знаєте, чого Адам согрішив? Він любив Єву. Він послухався її. Якщо б він не любив, він не вкусив би з її рук. А так же ж любима. Ви ж не представляєте, яка Єва була. Це, ну, по сотворенню, по образу і по Божу. Ну, я думаю, в небо, як войдемо, увидим. Я не сумніваюся, що вони зі Христом. Вони понесли наказання, вона в муках рождення рожала, а він поті лиця трудився. І прийшло время, їх Бог забрав. Вони на небі, через Ісуса Христа теж. Слава Богу. Через то, друзі, ми завершимо молитву, щоб не задержувати.